Київ – це частина Росії. Компанія Мета, яка володіє соціальними мережами Facebook та Instagram, оскандалилася, назвавши Київ російським містом. Про інцидент повідомив український користувач Святослав Степаненко, у якого виникла проблема з поширенням реклами у соцмережі. Facebook сповіщав про помилку, пояснюючи відмову тим, що користувач нібито перебуває на території Росії. Чоловік, своєю чергою, попросив виправити помилку, адже він був у Києві. Відповідь компанії не забарилася. Там заявили, що, мовляв, Київ – це частина Росії, і порадили змінити часовий пояс. Додам, це не поодинокий випадок у компанії – поширення проросійських наративів. Раніше адміністрація соціальної мережі Facebook заблокувала публікацію українських ЗМІ відео звільнення Херсонської області від окупантів бійцями полку «Азов», а також перехоплення розмови російського військового, оприлюдненого Службою безпеки України. Блокування відео з полком «Азов» у компанії зазначили, що це нібито згадка терористичної організації.